Привіт усім! Сьогодні я буду вам хвалитися ось такими світлодіодними матрицями, власником яких я став сьогодні. Отримав посилку із самого Китаю. Виробник запевняє, що матриці оригінальні і на світлодіодах Epistar. В матриці, в кожній матриці знаходиться по одному одноватому світлодіоду, в результаті чого отака матриця розміром, ну, для порівняння на долоні, заявлена потужність у неї 100 Вт, це 36 Вольт і приблизно 3 Ампери струмживлення її. А для порівняння я чіпив один із таких світлодіодів, ну, просто на соплях, на проводі витої пари, причепив до світильника. В світильнику у нас зараз в даний момент світить дві лампочки славнозвісної фірми «Іскра» потужністю 60 Вт, тобто 120 Вт світла ламп прожарення. І для порівняння будемо вмикати зараз світлодіод. Хочу уточнити, що світлодіод я виводжу не на повну потужність, тому що він, по-перше, зараз без радіатора, як ви можете бачити, а по-друге, живлю його від блоку живлення принтера, який, ну, просто напругою не дотягує до того, щоб вивести цю світлодіодну матрицю на повну потужність. Ось так, для порівняння, зараз я буду вмикати її одною рукою. Ось вона засвітилася. А тепер, для порівняння, будемо нею освічувати нашу кімнату. Зараз я намагаюся сфокусувати камеру. Варя, ходи сюди. Ходи, Варька, будемо тебе освічувати в якості експерименту. Ходи сюди, підопитний кролик, кіт, вірніше. Ось так світить наш світлодіод. Як ми бачимо, 120 Вт ламп прожарення і приблизно 30 Вт світлодіодне світло. Що стосується кольоропередачі. Ось фотографія, яку я зробив недавно на Дністрі. Зараз на ній сфокусуємось і проведемо експеримент. Ну, є трішечки такої так званої синяви в кольорі, але це, мені здається, тільки ефект самої камери, або вона просто ще не встигла адаптуватися до білого світла. Тому що зараз, в даний момент, освітлення ведеться лампою розжарення, і, можливо, сама камера підібрала кольорову температуру зйомки під саме цю лампу. Варя? Але, як бачимо, кіт білий все-таки при цьому освітленні. Ну, наразі все. В наступному відео я буду виводити цю матрицю на повну потужність. Дякую за увагу.